Повертатися додому будь-коли, а надавати письмові пояснення не зобов'язані. Мешканцям гуртожитків нагадали про їхні права. Відповідний лист до керівників вищих навчальних закладів щодо дотримання прав мешканців гуртожитків розмістили на сайті Міносвіти. У мене були всі коменданти, от є розписано на проректора на мене, і я кожному коменданту роздав копію такого розпорядження. І отут в мене кожен комендант підписався, і я зобов'язав кожного вахтера, кожному гуртожитку це саме – перечитати і розписатися. Так що люди поінформовані. Директор студмістечка педагогічного університету додає, наразі проблем у їхніх гуртожитках не виникало. Перешкод жодних не було, по крайній мірі, до мене останнім часом не звертався ніхто, що нам не дозволили тут зайти в гуртожиток, бо я приїхала з дому в 2-й годині чи в 3-й ночі. Якщо все йде нормально, згідно правил, є перепустка, немає посторонніх, ну, по крайній мірі, у нас таких не було значних якихось скандальних історій, щоб хтось не міг потрапити чи ночував на вокзалі, бо не міг потрапити в гуртожиток. Чи вони знають і відстоюють свої права, запитали у студентів педагогічного університету, які живуть в студмістечку. Днями приходимо будь-коли, а ночі – то вже залежності, якщо є якась зв'язана з університетом подія, то ми можемо пізніше. Та ні, та все пускають. Попередити і все буде добре. Це забороняють і вимагають пояснення, але, ну, наприклад, бувають різні обставини, за яких я можу потрапити, ну, наприклад, ввечері, коли вже гуртожиток закритий. Якщо приходити пізніше, то що? Пізніше якої години? Пізніше 11. І тоді що вимагають? Ну, перепустку, пояснення, чи я не приходив скорше. Ну, коли на роботі, то пускають будь-коли. Якщо, наприклад, кудись гуляти, то... Ну, зазвичай пускають. Зазвичай пускають. Я коли? Бувають випадки, але зазвичай пускають. Чи знаєте ви, що за законом можете проходити будь-коли? Знаю. До слова, у листі Міносвіти також зазначили – забороняється безпідставне виселення студентства з гуртожитку та залучення до примусових робіт.